Час новин на 11-му каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про останні події. Троє важко поранених, серед яких 6-річна дівчинка. 3 місяці окупанти обстрілюють Нікопольський район. Ця ніч не стала винятком. Нікополь накрила сотня ворожих снарядів. Пошкоджено школу, садочок та будинки мирних людей. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Зараз з нами на прямому зв'язку. Поліно, слухаємо тебе. Вітаю, Олено, вітаю усіх. Усю ніч окупанти гатили по Нікопольському району 7 разів. Із градів та важкої артилерії били по 3 громадам. Загалом на мирний Нікополь цієї ночі ворог випустив понад 100 снарядів. Один із них прилетів у приватний будинок. Постраждали 3 людей, серед яких 6-річна дівчинка та її мама. Далі подробиці. Дівчинка лишилася без ніг. Вся родина зараз ушпиталена. Також рятувальники дістали з-під завалів 42-річну мешканку Нікополя. Вона також у важкому стані знаходиться у лікарні. У місті пошкоджено зо 30 багатоповерхівок та приватних будинків. Понівечена також соціальна інфраструктура міста та комунікації. Прошу послухати подробиці від рятувальників. 2 дитсадки, школа, 2 підприємства, 3 магазини, кафе, офіс благодійного фонду, газопроводи та електромережа. Цієї ночі окупанти вдарили і по Мирівській, і Марганицькій громадам, попередньо без жертв. Наслідки та масштаби руйнувань з'ясовуються. Втім, ця ніч у Криворізькому районі пройшла спокійно. Далі пряма мова. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був, всі живі-здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях ситуація повністю контрольована Збройними силами України. Які Дніпропетровщини знищили 4 вибухонебезпечні предмети. В цілому в інших населених пунктах області ця ніч пройшла спокійно. І зараз ситуація у Дніпрі та області повністю контролюється нашими військовими. На цьому у мене вся інформація. Олено. Дякую, Полю. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію в області. Минулої доби окупанти завдали 13 авіаційних ударів та здійснили понад 40 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Постраждали об'єкти і цивільне населення більш ніж 40 населених пунктів. Опівночі російські терористи вкотре гатили по Запоріжжю. Влучили у футбольний майданчик, на місці якого утворилась вирва. Дивом, ракета не влетіла в житловий будинок, утім ударною хвилею таки зачепило прилеглі багатоповерхівки, медустанову та 2 навчальні заклади. Також внаслідок влучання в приватний сектор в одному із селищ передмістя частково зруйнувався будинок. Обвалився погріб, в якому переховувалися господарі. Їх з-під завалів дістали рятувальники. Перешкода для спецтранспорту у Дніпрі. В одному із житлових кварталів на Слобожанському проспекті місцеві самовільно встановили бетонну брилу просто посеред внутрішньоквартальної дороги. Зробили це, аби автомобілісти не ганяли та не провокували аварії. От тільки рятувальникам та машинам швидкої тепер там не проїхати. Що кажуть в мерії, чи можна знайти компроміс? Дивіться далі. Проїхати невозможно. Лежить там чоловік. То ли с приступом астмы, то ли еще что-то. Буду сейчас объезжать. Ну, сколько это времени займет, не знаю. На цьому відео водій швидкої скаржиться на відсутність проїзду через бетонну опору, яка перекрила дорогу. Її самовільно встановили мешканці у житловому районі на Слобожанському проспекті. Кермувальник Дмитро каже, такі перешкоди для швидкої буквально можуть коштувати пацієнтам життя. Особливо, коли виклик терміновий. Пощастило, що пацієнт зміг сам дійти до карети швидкої. Ситуація могла бути різною, тобто чоловік мав бути без свідомості. Ця проблема стосується не тільки швидкої допомоги, а й рятувальників та іншого спецтранспорту. Я думаю, ну, вони не повинні тут лежати. Ну, а тут, опять же, вопрос к жителям здешньої п'ятиэтажки. Ну, хоча, опять же, проїхати, ну, должен бути проїзд, тому що тут є проїзд. Може, як-то ограничити його бордюрами? Утім, місцеві кажуть, що встановили бетонну плиту ще 7 років тому. Причина – численні аварії та нахабні водії. Головний аргумент людей, які за те, щоб бетонна огорожа стояла непохитно посеред дороги – це безпека для дітей, оскільки поруч тут дитячі майданчики, на цьому місці начебто часто збивали людей.
Сколько раз детей тут сбивали, ребенку ноги переехали, почему и положили это все. Поэтому пусть лежит этот камень. Власне, аби виправдати наявність бетонної брили, місцеві поділились відео з камер спостереження. На ньому видно, як таксист на червоному легковику очікував клієнта, а потім просто почав здавати назад, не дивлячись у дзеркала. В результаті врізався у бетонну огорожу. А на цьому місці могла бути і людина, кажуть місцеві, і додають, такі аварії на цій ділянці трапляються регулярно. Коли не було плітки, це проїзд, от як по проспекту. Тож місцеві підсумовують, плиту б не встановили, якби відповідні служби контролювали рух транспорту у житловій зоні. Або ж, якби у дворі була достатня кількість лежачих поліцейських. Тим часом в мерії після скарг кажуть, що незаконну перешкоду з дороги прибрали. Незважаючи на те, що ця дорога була внутрішньою дорогою, всі ці дороги вони мають бути вільні. Максимум, що може знаходитись на цих дорогах, це уповільнювачі руху, так звані лежачих поліцейських. І хоч на місці такий є, втім він застарілий та неефективний. Аби людям встановили сучасні уповільнювачі руху, жителі колективно можуть звернутись до патрульної поліції та написати відповідну заяву. Марко Ручка, Станіслав Старожук, новини 11 каналу. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну а наша команда продовжує слідкувати за подіями. Більше інформації вже в наступному випуску о 12:00. Залишайтеся з 11:00.